Наступного тижня розпочинається реєстрація для виплати карантинних грошей. Президент України Володимир Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою 30 березня закон, який передбачає надання фінансової допомоги у розмірі 8 тисяч гривень підприємцям, які зупинили свою діяльність через карантинні обмеження у червоних зонах. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Зазначається, що матеріальну виплату можна буде отримати, зареєструвавшись через додаток або єдиний портал державних послуг «Дія». Окрім гарантованої державою допомоги, ФУПи та наймані працівники зможуть додатково одержати виплати з місцевих бюджетів, якщо орган місцевого самоврядування ухвалить відповідне рішення, додають в Офісі президента.